Привіт усім, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути стильну вітрівку від бренду Mango. Ця вітрівка прикрашена дуже красивим та стильним принтом. Спереду є дві прорізних кишені. На рукавчиках також є еластичні манжети. Відсівається за допомогою засіпки-блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині підкладка з сіткою, рукавчики всередині з гладкою поліестеровою підкладкою. Також є капюшон, який не відсівається, всередині також з підкладкою з сіткою. Ця вітрівка є досить легкою, тому краще вдівати її на теплі пори року, на весну або літо. Якщо вона вам сподобалась, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, до зустрічі!